Вже тиждень, як санаторій «Пролісок» розпочав сезон. Оздоровчий літній табір прийняв 116 дітей віком від 6 до 16 років, серед яких в основному обдаровані та з малозабезпечених сімей. Відпочинок, лікування та різноманітне здорове харчування для них забезпечить колектив з 50 чоловік. 70 чоловік у нас заїхало з області, з різних районів. Інші діти по Сосраху приїхали у нас з Бердичева і з міських організацій і установ. База у нас, я вважаю, що чудова для повноцінного відпочинку дітей. Зміна тільки що розпочалася, а діти вже відчули усі переваги цього санаторію, який вже 20 років користується авторитетом не лише у бердичівлян, а й мешканців інших регіонів. Славу йому принесли кваліфіковане медичне обслуговування пацієнтів та різні оздоровчі процедури. Всі методи, які є в дітей захворювань, вони все їх обсягають повністю. Крім того, ми робимо дітей, які приїжджають до нас, ми виділяємо їх особову групу, диспансерну групу. На цю тему в них доповнительне лікування ще є, медикаментози виписуємо. І, крім того, дієтичне харчування в нашій столовій. У нас працює зараз 6 медсестер, 4 санітарки і 2 врача. Також до послуг гостей Проліска – кабінети лікувальної фізкультури, теплових процедур, маніпуляційні, інгаляторії та ванне відділення. Нещодавно відкрито соляну кімнату, тобто галокамеру. Є у санаторії все і для того, щоб діти могли розважитись – кіно та відеофільми, більярдні та ігрові кімнати. Вихователі продумали і щоденну програму відпочинку. У нас через день проходять змагання спортивні. Це футбол. Футбол між дівчатками, волейбол, баскетбол. У нас є більярдний стіл. Діти дуже гарно грають і змагаються в більярд. Тенісний у нас стіл є. Дуже-дуже гарно грають в теніс. І у нас дуже багато є дітей, які дуже гарно грають в теніс. Так що у нас має бути змагання ще між лагерями, які в нас є по сусідству. Санаторій застосовує кращі традиції дитячих оздоровчих таборів. 5 різновікових загонів відрізняються лише за кольорами. Михайло – командир коричневого. Каже, старші діти в усьому допомагають молодшим. Відповідаю за апаратуру і дискотеку. І за порядок. З дітей самий старший вибраний, то я ще відповідаю за них. В своєму загоні? І в своєму, і в інших. Найголовніший скарб санаторію, вважають діти, це чудова природа. Спів солов'їв на світанку, шелест дерев та чисте повітря. Діти помладше, які не хочуть грати там в більярд, теніс, дивляться мультики, дискотека хороша, вважати дуже приємні, кормять столові теж дуже добре. Мені взагалі тут подобається, я тут перший раз і мені дуже цікаво тут. Я буду старатися в наступному році сюди теж приїжджати. От і ви сюди приїхали, тут ви концерт, підняли настроєння. На честь урочистого відкриття сезону у санаторії «Пролісок» будинок дитячої та юнацької творчості імені Олександра Разумкова підготував різноманітну концертну програму. Юні артисти з задоволенням співали та танцювали для своїх ровесників. Пообіцяли, що завітають сюди ще не один раз. Адже санаторій має затишні майданчики для культурного відпочинку. Протягом літа тут оздоровлять понад 430 дітей.